Отже, дякую за надану цю можливість провести з вами інтерв'ю. Це велика честь. Російська навала в Україні триває вже 2 роки і 8 місяців. Нещодавно Північна Корея почала надсилати війська, тож відкривається нова фаза. І у мене питання таке, де зараз ці північнокорейські солдати? Дякую. По-перше, дякую за нашу зустріч. У вас був довгий шлях. Дякую. Для нас дуже важливо, щоб люди з дружніх країн, в принципі, з усього світу, особливо журналісти, приїжджали в Україну. І для того, щоб розповідали, що тут відбувається. Для нас це важливо. Тепер, що стосується, ви праві, більше 2 років війна. А якщо будуть точнішими, у листопаді буде 1000 днів цієї війни, війни Росії проти України, наших людей, всього нашого живого. І тому абсолютно не випадково, що у час такої довгої війни абсолютно зрозуміло, що Росія буде робити ті чи інші наступні кроки ескалації. Залучення військових, як офіцерів, так і солдатів Північної Кореї – це наступний шлях, який Росія навіть не приховує, публічно про це говорить, і іноді між нами навіть пишаються тим, що у них є ось такі союзники. Вони почали з того, що передали мільйони, по наших даних 3,5 мільйони снарядів артилерії з Північної Кореї до Росії. Росія всіма цими мільйонами вбивала наших людей. І також Північна Корея передавала ракети. А зараз ми говоримо вже про контингент, який буде воювати на сьогодні проти нас. На сьогодні нам відомо вже про те, що 3000 військових Північної Кореї вже знаходяться в підготовчому таборі. Знаємо, що кількість буде збільшена найближчим часом до 12 тисяч. Солдати і офіцери, як я сказав, також окремо ми знаємо, що ведеться домовленість щодо постачання інженерних військ, а також цивільних людей, великої кількості цивільних від Північної Кореї, для того, щоб вони працювали на тих чи інших військових заводах Російської Федерації. Ось що на сьогодні відбувається. Хоча скажу вам відверто, я вважаю, що це буде так само, як і з Кримом, коли Захід і різні партнери не реагували на окупацію Путіним нашого півострова Крим 10 років тому. Не було ніяких гучних кроків, окрім навіть дуже тихих заяв. То після цього Путін почав повномасштабне вторгнення з роком. Те саме з північно-корейським контингентом. Путін перевіряє реакцію Заходу. Путін перевіряє реакцію країн НАТО. Путін перевіряє реакцію і Південної Кореї. І я вважаю, що після всіх цих реакцій Путін буде вирішувати і збільшувати контингент. Сьогодні він як сапер, я про це відповідав нещодавно журналістам, вважаю, що він як сапер на мінному полі, він перевіряє, а що буде, якщо застосувати цей контингент. І тоді, якщо нічого не буде, а я вважаю, та реакція, яка сьогодні є на це нічого, це 0. Тоді буде збільшена кількість військових Кореї на нашій землі. Вони в Курській області знаходяться? Вони вже в Курській області. Вже були якісь зіткнення? Ні, ще ні. Будуть. Це питання вже в днях, а не в місяцях. Як ви оцінюєте ймовірність додаткового надходження північно-корейських сил? Те, що я вам відповів. Вони застосують ці війська, безумовно ці люди загинуть. Безумовно вони спробують робити все, щоб гинуло більш північно-корейських військових, а значить вони їх будуть штовхати вперед. Більш їх, ніж росіян. І тому ми будемо з вами бачити ці жертви
Зрозуміло, що Путін мобілізації всередині своєї держави дуже боїться. Це б'є по його рейтингу, бо всередині держави мобілізацію не підтримує більшість людей. Вони можуть тільки кричати на українців з дивану, а воювати вони не дуже хочуть. А Північна Корея для сьогодні, для Путіна це вихід застосувати ці війська. І я думаю, що для лідера Північної Кореї це також дуже вигідно. Скажу вам відверто. Немає бойового досвіду у північно-корейських військових. Бойового досвіду сучасної війни, бо такої війни сьогодні в вашому напрямку, і слава Богу, що немає війни. Я маю на увазі просто як факт, що війни такої немає, тобто практик відповідних немає. А значить, північно-корейський військовий отримає на цій війні практику, розуміючи, що таке сухопутна війна. Він буде розбиратися, що таке бойове застосування артилерії, буде застосування, відповідно, дронів, FPV, ракети тощо. Тобто вони, я вважаю, для північно-корейського лідера, я думаю, що він так само, як і Путін, не рахується з життям людей, але для нього ця практика дуже важлива для його армії. Тож поки що не можна сказати, що когось там вбили чи поранили з військових Північної Кореї. Поки що ми не можемо сказати, тому що сьогодні вони ще не приймали участь в бойових діях. Вони готуються до того, щоб приймати участь в бойових діях. Дехто вважає, що північно-корейські війська не дуже вплинуть на ситуацію. Можливо, йдеться про психологічну кампанію, про, знаєте, таке роздмухування щодо північнокорейців. Ні, я можу ще раз підкреслити те, що думаю я. Ви можете з цим погоджуватись або ні. Передусім, психологічно на нас 3 тисячі або 10 тисяч північно-корейських військових психологічно на нас діяти не буде. Цього недостатньо, щоб психологічно тиснути на Україну. Це раз. Я вважаю, що це передусім важливий елемент саме для Путіна, те, що я вам сказав. Показати, що він не один в цій війні, що у нього є союзники. Далі не проводити мобілізацію. Те, про що я сказав, не хочу повторюватись, але тим не менш, не проводити додаткову мобілізацію російських військових, якщо можна використовувати громадян іншої держави. Ось для чого він саме це робить. А ось буде це 3 тисячі, 10 тисяч, або це буде 100 тисяч, буде залежати напряму саме від реакції на застосування північно-корейських військових, реакції Заходу на це. Якщо вона буде слабка, реакція буде більше. І тоді ми будемо говорити з вами вже не про психологічний вплив, а про реальний вплив, тому що до армії Росії доєднається вже не просто контингент, не 3 тисячі, 10, може навіть більше. Тобто це 2 армії 2 держав проти однієї армії України. Отже, якщо вдасться захопити північно-корейських солдатів, чи вони дезертирують, як Україна відреагує? Вони будуть, можливо, залучати Південну Корею до роботи з цими дезертирами чи полоненими? У нас є один формат. Ми відносимось до полонених будь-якої національності, як до полонених війни. І для нас дуже важливо зберігати їм життя. Для нас дуже важливо поважати міжнародне право і не катувати полонених. Я це спеціально підкреслюю, бо в порівнянні з російською армією, яка катувала наших хлопців полонених, ми цього не робимо. І найголовніше для нас – це обмінний фонд нарощувати. Тому північно-корейських військових передусім ми будемо готові обмінювати на українців. Південно-корейський уряд говорить про можливість направлення групи аналізу до України. Чи може це бути приводом для обговорення?
Це група, яка буде саме займатися потенційно захопленими в полон північно-корейськими солдатами. Я не знаю, з чим приїде на сьогодні до нас група спеціалістів з Південної Кореї. Тому що у нас була дуже хороша розмова, і у нас хороші відносини з президентом Південної Кореї. Ми чекаємо на відповідну групу, і це офіційно в засобах масової інформації. Офіційно Південна Корея підкреслила, що відправить до нас фахівців. Ми будемо раді їх бачити. Ми безумовно обміняємось тими даними, які є у нас. Ми безумовно будемо раді нашій співпраці. Я вважаю, що це важливо. І це виклик вашому регіону також, тому що, ще раз підкреслюю, що той досвід, який Північна Корея у будь-якому випадку вона отримує, в час війни всі отримують досвід тієї війни, в якій вони беруть участь. І саме цей досвід точно буде грати не за вас, а проти вас. І точно буде грати проти миру, а заради війни. Бо амбіції лідера Північної Кореї нам абсолютно зрозумілі. Тому ми з задоволенням за поглиблені відносини між нами і Південною Кореєю. Ми би дуже хотіли допомогу з вашого досвіду протиповітряної обороні. Ми б дуже хотіли так само продовжувати працювати в оборонно-промисловому комплексі. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Північна Корея допомагає артилерією і ракетами Росії. І я думаю, що це в ваших же інтересах, щоб ми були посилені і допомогою вашої країни, і таким чином також ви отримаєте відповідний досвід в цій війні. Я маю на увазі, аналізуючи, наприклад, як ваші системи протиповітряної оборони працюють проти ракет Північної Кореї, проти ракет Російської Федерації. Я думаю, що в цьому є обопільна зацікавленість сторін. Знаєте, Україна раніше подала до МКС на президента Путіна за воєнні злочини. Ви не розглядаєте можливість зробити те саме щодо Кім Джон Уна, враховуючи, що він фактично співучасник тепер? Ми будемо приймати рішення після бойового застосування армії Північної Кореї проти громадян України. Але якщо Південна Корея буде підтримувати відповідні наші шляхи, я думаю, разом з союзниками ми готові до відповідних кроків. Отже, психологічно війна ми спитали вже. Чи є якась особлива тактика у вас на умі, так би мовити, як протидіяти північно-корейським солдатам? Передусім, якщо можна їх брати в полон, брати в полон. Для нас найдорожче повертати своїх полонених. Тому якщо наші військові зможуть брати в полон живими корейців Північної Кореї, то, безумовно, я буду їм вдячний як президент, тому що ми зможемо повернути більше своїх полонених. І друге – це те, що роблять з ворогом – захищати своє життя і шляхом знищення свого ворога. Це друге правило цієї війни. Є розмови про те, як Росія компенсує на Північній Кореї цю участь. Як ви думаєте, що Росія може дати у відповідь на ці вояжі військовиків? Технології, те, що вони застосовують в війні. Вони застосовують дрони, вони застосовують різні ракети, вони застосовують різну зброю. Тому північно-корейська артилерія, тому що у них дефіцит з артилерійським снарядом. Так, але, наприклад, далекобійний снаряд у них є не в тій кількості, якій би їм хотілося, вони нарощують виробництво. Шахіди, які іранський уряд їм запровадив, у них є завод, і тому Північна Корея буде працювати на військових заводах. Я думаю, включаючи відповідні дронові заводи, будуть набиратися цього досвіду. Тому я і кажу, технології сучасної війни, балістика, дрони, протиповітряна оборона, ну і реальна підготовка військового, як воювати, тактики військових дій на полі бою. Тому що це сухопутна війна,
страшна війна з задіяним великою кількістю не тільки снарядів, але й особового складу. Ось що може. А також я впевнений, грошима вони допомагають Північній Кореї. Північна Корея отримає ці технології, а також Північна Корея отримує можливість досвіду і своїх людей, тих цивільних, також які будуть працювати на відповідних заводах, а також гроші за всіх цих людей вони також отримують. Невдовзі Україна гоститиме делегацію з Південної Кореї. Яка буде основна мета цих переговорів? Чим ми можемо одне одному допомогти? Ми точно знаємо, що нам потрібно від Південної Кореї. Ми точно хотіли би на це розраховувати. Передусім, це захист, як я вам сказав, це протиповітряна оборона. Ми не встигаємо побудувати повністю протиповітряний щит проти Росії. У нас велика територія, а у Росії багато ракет. Також обмін розвідданими. Я думаю, що це дуже важливо обом країнам, щоб наші розвідки працювали. Ми так працюємо зі Сполученими Штатами, ми працюємо з Європою, ми працюємо з Британією. І я думаю, що нам пора працювати з Південною Кореєю. І мені здається, якщо чесно, то якщо Південна Корея хоче знати, на що спроможна Північна Корея, знати, на що спроможен солдат Північної Кореї в реальності, то я думаю, що Південній Кореї це вигідно також бути тут і реально дивитись відповідні матеріали. А хто буде послом України у Південній Кореї? Це буде військовий чи працівник розвідки? І яка буде їхня основна місія у Південній Кореї? Я поки що не готовий сказати, хто це буде. Я вже вирішив, кого я відправлю. І дуже надіюсь, що нашу групу зможе побачити ваше керівництво вашої держави. Ми про це говорили. Але це буде після зустрічі вашої команди. Я думаю, що наших команд в Україні. Я думаю, що після цієї зустрічі ми підготуємо детальну адженду для керівництва Південної Кореї. Офіційні посадовці Південної Кореї кажуть, що Україна не зверталася по снаряди 155 мм до них. Можливо, є конкретні запити від України щодо поставки певних озброєнь, наприклад, Чонгун системи або щось подібне? На сьогодні я вважаю, що ми вели себе дуже обережно відносно Південної Кореї. Так само і Південна Корея вела себе достатньо обережно щодо постачання Україні. Одна справа допомагати фінансово або гуманітарно, медично Україні, а інша справа допомагати зброєю. І тому зараз, після того, як Північна Корея отримала реальний офіційний статус людей, які прийшли воювати проти громадян України, наш запит буде детальним, він буде разом з моїм представником, який приїде до Південної Кореї найближчим часом, і ми будемо говорити про зброю. Я не знаю, що мені відповість Південна Корея, але ми б дуже хотіли би, щоб нам допомогли. Так, включаючи і артилерію, і протиповітряну оборону, і деякі ще неофіційні детальні речі, важливі речі. З іншого боку, у Південній Кореї є значний спротив щодо підтримки України військової. Люди розуміють ситуацію в Україні, але вони дуже переживають через новий такий альянс між Росією і Північною Кореєю, що Південна Корея стане частиною проксі війни у Європі десь. Наскільки вам відома ця ситуація щодо відношення південнокорейців до цієї війни? Я знаю, що є обережне ставлення до цієї війни з боку Південної Кореї. Але це не тільки наша війна. І ви це бачите. І це завдяки саме Росії. Це не тільки наша війна. Вони залучили Північну Корею, вони не залишаться, не зупиняться, буде Іран, будуть і інші. Вам не можна очікувати. Я так вважаю, на мою думку. Вам потрібні союзники сильні
які у разі підтримки Північної Кореї з боку Росії, то ці інші союзники будуть з вами. Вам не можна залишатись наодинці проти Північної Кореї з Росією. У вас буде те, що у нас. Коли вони на нас напали і майже окупували, ми просто вийшли і боролись. І так вийшло, що ми вибороли це, але можна і не вибороти. І це просто, на жаль, це результати цієї трагедії. Скільки кілометрів від північно-корейських, вибачте, можливостей наносити удари до Сеулу? Скільки кілометрів? 50, 60? Я просто не знаю, скільки. Можливо, десь 40, Це, але близько. але близько. Це відстань сучасної артилерії. Це вже відстань артилерії, це навіть не ракети. І тут протиповітряна оборона вас не захистить. Як і нас. Артилерія знищувала повністю міста, села наші десятками. І я ні в коєму разі не залякую вас. Я вам бажаю, щоб жодного не було прецеденту, щоб жодна людина в вашій країні не загинула. Але краще бути готовими до викликів. Не просто так Північна Корея почала допомагати Росії. У них є задуми. Я здивований мовчанням Китаю, скажу вам відверто. Я не скажу, що Китай на нашому боці. Але те, що він один з гарантерів безпеки в вашому регіоні, принаймні так ми вважали. А зараз це мовчання. І я думаю, що мені здається, що це той момент. Я не можу вам сказати, чи можливо це зробити, чи ні. Але я думаю, що зараз Азійський безпековий союз, щось на кшталт такого повинно бути. Я думаю, що Японія дуже цивілізована країна. Південна Корея – дуже цивілізована країна. І ви обидві сильні країни. І я думаю, що ви повинні звертатись до Китаю і мати Китай в союзниках щодо того, що зараз робить Північна Корея. Північна Корея зараз втягує весь ваш регіон в війну. І саме це вони роблять. Вони роблять це не випадково, а для того, щоб потім від Росії отримати те саме в їх бік. Таку ж підтримку і допомогу. Не можу не запитати про вибори в США. І ми чули, що кандидат Трамп каже, що, можливо, мирні переговори будуть, якщо він прийде. Чи є в Україні якісь параметри переговорів, які не підлягають зміни, які не підлягають обговоренню? Наприклад, обмін території чи членство у НАТО. На що Україна не погодиться для переговорів? Україна у будь-якому випадку конституційно не має права відмовлятись від своїх законних державних територій. І тому юридично це просто неможливо. Щоб там Путін не придумував з тим, що він брав наші окуповані території і їх привласнив на рівні змін своєї Конституції, і вони є в його вже Конституції. Відповідні незаконні зміни він зробив, незважаючи на це, і Україна не визнає ці території. Хто б що не хотів, хто б не переміг в Сполучених Штатах, і скільки б ще президент, і скільки б ще Путін не був лідером Російської Федерації. Це неможливо. Президент Сполучених Штатів новий може або посилити підтримку України, або її послабити. Послаблення підтримки України дасть можливість Росії більше окупувати нас. Послаблення підтримки України не дасть нам можливості перемогти в цій війні. І це правда. І тому ми говоримо не про компроміси території, а ми говоримо про те, що можуть бути ті чи інші дипломатичні шляхи, але вони залежать від політики Сполучених Штатів Америки, якщо вона не послабиться. Бажання Сполучених Штатів Америки реально закінчити війну швидко, і в разі Трампа, те, що він декларував, що він
людина справи, і він хоче просто закінчити війну швидко і знайти якусь модель. Але якщо Трамп захоче, у разі його перемоги, якщо він захоче просто змусити Україну віддати все, і щоб таким чином домовитись з Росією, я не думаю, що на сьогодні це можливо. І зараз запитання про план перемоги. Щодо цього, деякі західні ЗМІ, такі як New York Times, зазначили, що це, ймовірно, такий претекст для того, щоб підготувати всіх до переговорних результатів завершення війни. І от, на вашу думку, чи значить це про зменшення підтримки з боку Заходу, якщо вони так реагують? У будь-якому випадку план перемоги для посилення позиції України. І ми завжди казали, що з сильної позиції Україна готова до дипломатії. Дипломатія – це значить той чи інший формат перемовин. Що стосується формату перемовин, ми запропонували саміт миру і нашу формулу. Це наша пропозиція і наша можливість. І я вважаю, що не від кого сьогодні з лідерів світу ми не почули предметні рішення закінчення цієї війни. Є тільки гучні політичні заяви. З іншого боку, ми сказали, ми готові до нашої формули долучити пропозиції інших країн. Немає виключень. І Бразилія, і Африка, і Китай, і Сполучені Штати, і арабські країни, в цілому глобальний південь. Якщо у них є пропозиції, а у них є деякі пропозиції, ми не проти залучення їх до нашого спільного плану. Я тільки за. А Victory Plan, що стосується плану перемоги, а він в тому і план перемоги. В чому? Що ви посилюєте Україну, і Україна не програє в цій війні. І що Україна і весь світ змушує Росію закінчити війну дипломатією, а не через втрати. А це перемога. Справедливий мир шляхом дипломатії – це перемога, це дуже важливо. Ви не втрачаєте людей. І тоді у України є всі шанси, щоб війна не була дуже довгою. Саме того, що хоче Путін. Довга війна, поки він живий. Він саме цього хоче. І те, що було в американській пресі, на жаль, я вважаю, що це просто некрасиво. Робити такі закиди, що Україна хоче дуже багато, або Україна хоче відповідні ракети, на які партнери не розраховують, тощо. Це несерйозно. Для чого партнери запитують, що Україні потрібно, щоб перемогти? Друге питання, що Україні потрібно, щоб реально вистояти? Як зробити так, щоб це не залежало від Росії, а залежало тільки від нас, кажуть партнери? Скажіть, що в кожній із країн світу є те, що вам потрібно? Сьогодні ми все вам дамо. І коли ми готуємо план перемоги, він амбітний для нас, але для країн всього світу, там, повірте мені, там нічого такого зайвого немає. Чим би вони не могли би поділитися і просто нам допомогти. Там нема ніяких перебільшень. І якщо вони так запитують, а наша відповідь – це план перемоги, то в чому тут несправедливість? Ми просто готуємо Україну до сильної позиції. І якщо в цій сильній позиції Росія готова говорити, значить, всі ми і країни, які нас підтримують, ми всі готові говорити. А якщо в цій сильній позиції Росія буде продовжувати війну, то ця сильна позиція дасть нам можливість захиститись. Просто захиститись, вижити і поставити на місце Путіна. Крім того, хочу спитати про Курськ, який Україна отримує з серпня. Які стратегічні плани на цей регіон? Деякі спостерігачі на Заході
кажуть, що Росія просто не хоче це брати назад ту територію, тому вона під Україною лишається. Чи це буде елемент у торгу з Росією на переговорах, ця територія? Росія дуже хоче, щоб ми вийшли з цієї території. Це конкретний їм ляпас. Це те ствердження, про яке я завжди говорив партнерам, а вони не вірили, що Росія всю свою армію застосовує виключно на території України, проти України. Росія нічим не захищена. Всі слабкі війська у них залишились на території Росії, всі не підготовлені, не бойові підрозділи, які не спроможні захищати свою державу. Перша ж наша операція на Курську область це довела. Росія зараз зосередила там, де не було людей, де у них було кілька тисяч, зараз зосередила біля 45 тисяч. Там, де наші війська в Курському напрямку, біля 45 тисяч. І буде ще збільшувати. Їм не вистачає їх військ, а вони тягнуть туди ще північно-корейських військових. А якщо б вони не хотіли відновлювати свою цілісність там територіально, то для чого вони, окрім своїх військ, ще хочуть отримати північно-корейських військових там? Бо їм не вистачає. Не вистачає своїх сил, збройних сил. І саме це відбувається. Для нас, яка була тактика? Передусім, те, що напроти вони хотіли захопити, знищити, вбити наших людей на півночі нашої держави, біля міста Суми. Ми їм це не дали. Зробили превентивний крок. Друге, вони хотіли взяти Харків, наше велике місто. Ми їм це не дали. І вони багату кількість військових з Харківщини перемістили на Курський напрямок. Ось речі, які ми зробили. Нам не потрібна їх територія. І тут ми відкриті і відверто говоримо. Ми нічого не окуповували. Ми зробили буферну зону, ту, яку вони хотіли в цьому напрямку зробити проти нас. Ось що ми робили. Так і є. І ми не збираємось там жити, ми не збираємось захоплювати їх території, нас це не цікавить. Нас цікавить повернення наших територій. І якщо при закінченні війни, при дипломатичних кроках, або при сьогоднішніх тактичних військових кроках на поле бою ця операція буде мати впливовий ефект, ми будемо користатися цим. Так. Ми слідкуємо за ситуацією з північно-корейськими вояками проти України. Інформації дуже багато, на жаль, вона збиває з пантелику. Ви могли б громадськості південно-корейській просто пояснити ситуацію із північно-корейськими солдатами? Що відбувається в Україні через залучення північних корейців? Це дві держави офіційно воюють проти України. Це офіційне залучення. Це не просто військових, це не просто передача артилерійських снарядів. Це не просто допомога відповідною кількістю ракет. Це не просто залучення технічного персоналу, не військових, технічного персоналу північно-корейських громадян до роботи на заводах тих чи інших. Це конкретні війська Північної Кореї, які приїжджають на територію Курська, готуються до війни з Україною, частина на Курському напрямку, частина на українській території, на тимчасово окупованих територіях України. Вони готуються до бойових дій. Вони будуть битися з українськими військовими. А значить, українські військові будуть страждати через ці бої і через цих військових. Це офіційно. Офіційно відбувається. І вони на державному рівні, Північна Корея на державному рівні підтримують ці кроки, не скриваючи їх. Російська Федерація, я знаю, в контактах з іншими на рівні розвиток, з іншими партнерами підтвердила, що Північна Корея залучена. Вони це підтвердили. Офіційно підтвердили на своєму рівні
великим країнам. Я не хочу говорити, з ким конкретно вони говорили. У нас є чітка інформація. Я впевнений, що і може бути і у вашій країні, у лідера є така інформація. Я це не знаю. Я про це з ним ще не говорив. Це інформація, яку я нещодавно отримав. Російська Федерація проговорювала це питання з Заходом і підтвердила, так, є військові Північної Кореї, вони будуть воювати з Україною. Тобто ці військові ще на території України не присутні, не зайшли. Вони тільки готуються. Ви вважаєте тимчасово окуповану територію України територією України? Тому що я вам пояснюю, що є, по нашим даним, є північно-корейські війська або представники армії Північної Кореї на території Курської області, які готуються для бойових дій проти України, а також, по наших даних, вони вже є на тимчасово окупованих територіях України. Для України і всього світу тимчасово окупована територія України – це територія України. Для Росії тимчасово окупована територія України, вони в їх вже Конституції. Вони ганебно змінили свою Конституцію під час нашої окупації нашої держави і внесли ці території як території своєї держави. Тому і може бути заплутаність в медіа, тому що Росія каже, що Північна Корея на території Росії. А ми вам говоримо, і всі країни світу, включаючи, до речі, і Південну Корею, які визнають нашу територіальну цілісність, конкретну територію, наш суверенітет, що вони знаходяться вже на території України, на тимчасово окупованій частині її. Ми завершили наше інтерв'ю. Дуже дякую за це інтерв'ю.